Сьогодні з 9 ранку на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка монтують сцену для Глушенков Фолькфест. До вечора вона буде зібрана. Саме тут упродовж 4 днів відбуватиметься грандіозне свято танцю. Його винуватці, а це хореографічні колективи з 5 країн світу, зараз у дорозі до Хмельницького. Група з Туреччини, група з Чилі, яка десь от прибуде у Києві, також будемо зустрічати її, група з Литви, яка уже у місті Хмельницькому, польська група. Ну і останні домовленості наші були з групою з Вірменії, тобто це вірменська діаспора, яка працює при почесному консульстві Вірменії в Харківській і Сумській області. Вони до нас також приїжджають. Ну і відповідно наші українські колективи, безпосередньо Хмельницький, співорганізатор народний аматорський колектив танцю «Веснянка». Завтра всі учасники фестивалю зустрінуться з міським головою, після цього виступлять у соціальних закладах міста. Це така практика, скажімо, європейських фестивалів, аби люди маломобільні могли також стати учасниками фестивалю і побачити виступи усіх колективів і закордонних, зокрема. Офіційне відкриття Глушенков Фолькфест заплановане на 18-го. Від дитячого світу стартує фестивальна хода, під час якої відбудеться представлення колективів. Далі дійство відбуватиметься уже на сцені біля кінотеатру. 14 та 15 червня влаштують карнавали культур і фестивальні вечірки «Просто неба». Закінчимо ми весь фестиваль після гала-концерту величезним перформансом, де всі запрошені колективи і всі люди, які прийдуть просто подивитися на фестиваль, вони зможуть танцювати разом танець гречаники. Міжнародний фестиваль народної хореографії «Глушенков Фолькфест» Хмельницький прийматиме всьоме. Організувати масштабний захід місту допомагає Український культурний фонд. Вікторія Паламар, Ірина Матюк. Новини міста.